глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Окупанти продовжують доозброювати своє угрупування в Україні більшою кількістю озброєння та військової техніки. Так, Крим Реалії знову публікує відео від читачів видання, які помітили черговий ешелон з важкою військовою технікою армії РФ на залізничній станції Тамань, що поблизу Керченського мосту з боку РФ. Цим ешелоном окупанти везуть в Крим низку різних зразків. Від самохідних артилерійських установок 152-мм 2С-19 «Мстаес» та 122-мм 2С-1 «Гвоздика» до танків Т-72 та Т-80, БМП, інженерних машин, зокрема ІМР-1 на базі Т-55 та вантажівок. Загалом на ешелоні можна нарахувати орієнтовно декілька десятків одиниць ворожої техніки. Крім того, у Крим Реалії відзначають, що у складі ешелону також були криті вагони, ймовірно, з боєприпасами, та цистерни з паливом. Судячи з усього, можна припустити, що цей ешелон з технікою наразі знаходиться десь в тимчасово окупованому Криму або вже прямує на тимчасово окупований південь України, щоб посилити розташовані там російські війська, чиї бази ЗСУ регулярно обстрілюють зі своєї високоточної зброї. Тут же варто зауважити, що ЗСУ вже демонстрували, як вміють знищувати російські ешелони з боєприпасами та технікою, через що окупанти вирішили вдатися до нових методів захисту від «Хаймарс», використовуючи потужні засоби задимлення. Водночас після ударів ЗСУ по російському аеродрому в тимчасово окупованому Криму можна припустити, що ешелоном там теж може стати погано, тим паче, якщо місцеві будуть активно фіксувати переміщення цих самих ешелонів. Зазначимо, у тимчасово окупованому Криму постійна нова бавовна. У районі мису Фіолент і Козачої гавані чули вибухи, одна із останніх. Очевидці повідомили про декілька потужних вибухів у Козачій бухті та на мисі Фіолент. Місцеві жителі заявили про 10 випадків бавовни в Козачій бухті. За попередньою інформацією, спрацювала ППО російських окупантів. Також на мисі Фіолент нині знову лунає повітряна тривога. Росіяни повідомили, що в Криму впала ракета «Онікс», яку вони запустили по Україні. Місцеві бачили пуск, після чого почули вибухи в районі мису Фіолент. Також в Алупці прогримів вибух. Загалом на території півострова триває сезон бавовни. Згодом російські телеграм-канали повідомили, що вибух пролунав над Сімеїзом. Окупанти, які вже серйозно панікують через бавовну, заявили про роботу ППО. До речі, після бавовни у Криму Росія у паніці почала міняти командування флоту. Вибухи на військових об'єктах вона хоче видати за теракт. Російське військове керівництво дедалі більше втрачає впевненість у безпеці Криму після бавовни. Починається заміна керівництва флоту Росії на півострові. До зустрічі, глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.